собирается новую мышку. Вот так. Що таке? Вириваються. Бум-бум. Персик. Персик. Що, заінтересував домик? Наконец-то. Ні, не заінтересував. Побачимо. Зараз будемо тебе заманювати. Цими шариками взагалі не хоче гратися. Нос, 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 давай. Давай. По когтеточки. Ну що, наверх може залізти? О, молодець, молодець, який виліз наверх. Ну на, за винагороду мишку, можеш погризти. Скотився. Ну давай ще раз. Чи сховався від миші? Персик. Сховався, ні, не сховався. Давай, давай ще раз, давай ще раз. Давай, давай сюди йди. Іди сюди. Мишка, тут мишка. Хоп-хоп-хоп-хоп. І наверх. Раз. І вискочила. Ну, молодець такий. Ну, щось злазити. Не хоче там сидіти. Що таке? Ладно. Будемо привчати до когтіточки. Мишка, мишка. Когтіточка. Когтіточка. Йому любопитно, де вона ділася. Отак, отак, да, лапами, лапами, лапами по ці штучки. Давай, давай, давай. Угу. Давай, давай, персик. Отак, хорошо. Вже поначіплював тут цих вірьовочок кругом, де тільки можна. О, молодець, молодець, молодець. Отак, да. О. Наука в ліс не йде, а в голову. Починає когті точити. Молодець. О, от так. Да-да-да. Хороший хлопчик. Я йому ще тут вірьовочку вчепив сьогодні. Щоб привчати його. Ці штучки. Давай-давай-давай. Ну. Отак, да-да-да, подари, умніца. Давай-давай, розумний хлопчик. Ну, ці шарики, коротше, треба їх звідти зняти. Він до них равнодушений. Взагалі. Мишка. Мишка. Персик. Тут мишка. Персик. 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 Тут мишка. Персик. Давай, а, ще тут у нас когті поточимо, так.
Тобі не інтересно когті тучити, тобі інтересно вірьовочку потягати. Вот так. Хороший хлопчик, хороший. Тільки ж кусаєшся. Кусючка така. Ну, дай, дай, дай. Так, так, так. Випав з домика свого. В зуби і потягнув, сховав. Персик мишку сховав в домику. Да, персик? Давай, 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 давай. Хоп, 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 хоп. В зубах носить. Приколіст малий. Зубки гострі вже в нас. Да? Зуби гострі в нас. Персик. Когті, правда. Це що з твоїми когтями робити? Купити кусачки, щоб пообрізати.